У вестибюлі станції метро імені Масельського дві жінки звернулися до працівниці підземки. Пасажирки повідомили, що невідомий п'яний чоловік чіпляється до них та погрожує. Ми повернулися з колегою додому. Десь посередині переходу в метро Масельського несподівано на нас набросився якийсь чоловік, років 50. У нього в руках був нож. І ще якийсь предмет ми не розглянули. Він з криками «Я тебе уб'ю, заріжу» супроводжував нас прямо в метро. Працівниця метрополітену викликала поліцейського. Поки той з'ясовував подробиці зі свідками інциденту, 52-річний чоловік несподівано дістав ніж і вдарив ним сержанта в груди. Незважаючи на поранення, правоохоронець нападника затримав. Поліцейського доставили до лікарні. На даний час його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Слідчим відділенням відділу поліції в метрополітені за даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 348 Кримінального кодексу України, тобто замах на вбивство працівника правоохоронного органу. Нападник на поліцейського затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Ним виявився раніше засуджений мешканець міста Харкова 67-го року народження. Чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у скоєнні злочину та обрання мір запобіжного заходу. Юлія Бойко, медіа група «Об'єктив».